Зараз до нашого ефіру долучається Тетяна Руденко, психологиня громадської організації «Вільний вибір». Пані Тетяно, вітаю вас. Доброї ночі, вітаю. Доброї ночі. Пані Тетяно, от коли час займатися соціальною реабілітацією? Вже зараз? Чи це питання не сьогодні, навіть не вчора, або це питання на завтра? Ну, це питання точно на вчора, а то і раніше, тому що у нас питання підтримки військовослужбовців-ветеранів стоїть з 2014 року. Які основні проблеми соціальної реабілітації на сьогодні існують? Питання в тому, що ми досі не домовились в суспільстві, які навіть терміни ми використовуємо. Тому що під розумінням соціальна реабілітація можна, знаєте, закласти все, що завгодно. Першочергово, насправді, нам необхідно дійсно хороша законодавча база для того, щоб могти впроваджувати будь-які проекти і будь-які програми. І мені здається, що це точно на позавчора. І зараз це дуже актуально над цим працювати, для того, щоб можна було систематизувати підтримку і фізичної реабілітації, і психологічну компоненту, і соціальні якісь заходи, і образ ветерана як такого, да, сприйняття, і робота з суспільством щодо того, як насправді допомогти людям інтегруватися. І я би тут навіть не використовувала слово «реабілітуватися», тому що воно вже само по собі є не зовсім коректно, коли ми говоримо про саме психологічну складову. Попри відсутність, ну, принаймні, як ви сказали, законодавства, так, чи зміненого законодавства, в Україні планують на тепер відкрити 6 центрів соціальної, вибачте, але реабілітації військових, ну так називаються вони. Чи буде цього достатньо? Насправді дуже важко говорити зараз про те, чого буде достатньо, чого буде недостатньо, тому що ми, коли чуємо про 6 центрів, ми поки що слабо уявляємо собі про їх спроможність, да, пропускну спроможність, яку кількість людей вони можуть пропустити скрізь свої послуги. Відповідно, ну тут доволі складно щось коментувати, достатньо, недостатньо, але питання в тому, що будь-які центри реабілітаційні, будь-які заклади – це не все. Насправді дуже багато треба приділяти уваги і загальній роботі з таким з комплексним підходом. Да? Людина, коли виходить з будь-якого центру реабілітаційного, у неї так само триває життя, і в цьому житті можуть бути певні складнощі. Да? І якщо у людини буде мапа, по якій вона може рухатися у випадку там, не знаю, там якихось питань щодо працевлаштування, психологічної підтримки. Будь-чого людина має розуміти, куди вона може чітко і конкретно звертатися, щоб не опинятися в ситуації, коли вона чується кинутою, хоча насправді багато всього існує, людина просто не знає про те, що існує. Ну, це, наскільки я розумію, стикається, торкається того, про що ви говорили, що суспільство потребує змін в цілому. Які це зміни? Ви казали про образ військового, про образ героя. Чого ми потребуємо, як ви вважаєте? Ну, по-перше, нам треба перестати насправді виокремлювати людей з військовим досвідом, як, я спробую зараз коректно це сформулювати, да, як людей, які дуже сильно відрізняються від нас, там, знаєте, от абсолютно і чітко. Відрізняється їх досвід. І інтегрувати треба досвід, а люди є різні. Військо – це зріз суспільства, і там є абсолютно різні люди по віку, по гендеру, по соціальному статусу, по навичкам, по тому, у когось був бізнес, у когось хтось був інженером. Да? І, ну, будь-яка різниця. Це абсолютно різні люди з різними скілами, з єдиним досвідом, бойовим досвідом. І приймати цей досвід, і в першу чергу не стигматизувати, а стигма вона може бути як від героя сонечки і так далі, до всі вони повернуться і потребуватимуть психологічної реабілітації, точно у всіх буде ПТСР. Це дві крайності, які не допомагають. Тому що коли людина повертається з досвідом, і ми при всій повазі і любові насправді,
постійно героїзуємо і постійно повторюємо, що ти герой, людина може так не чутись, да? Вона може так себе не відчувати. І це так ніби навалює на неї ще більше відповідальності, тобто якщо я герой, то я не маю права там погано чутись, не маю права там відчувати безсилля, не маю права і так далі, і так далі. І це не допомагає, да? Висловлювати вдячність треба з повагою і з гідністю. Проте, ну і це дуже важливо, коли ми кажемо, ми тобі дуже вдячні за те, що ти зробив особисто для мене, да? Для моєї родини і так далі. Але при цьому ти така ж частина суспільства, як і всі ми. Да? У нас є можливості, ми тобі підтримуємо, тобі допоможемо там інформаційно якимись програмами, але далі ти така ж частинка суспільства. Ти не маєш приходити і наводити порядки, тому що ти якийсь суперлюдина. Да? Ти можеш прийти і зайнятися тим, чим ти хочеш зайнятися. І це такий баланс. І цей баланс насправді дуже важливо суспільству сприймати, тому що люди різні. І люди можуть не хотіти нести, знаєте, роль героя все життя. Абсолютно. А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про зміни в суспільстві, мені видається це найважливішим елементом, тому що будь-який боєць учорашній, так, він потрапляє в суспільство. І тому ми говоримо про реінтеграцію якраз, так? А скажіть, будь ласка, чи можливо цього потрібно вчити? Ну, так же сталося в нашому житті з дитинства, в школі. Як вважаєте? На даний момент нам, звісно, треба всім вчитися, і дітям, і дорослим. Тому я думаю, що якщо діти будуть бачити приклад дорослих, да, і вони будуть бачити, що саме так висловлюється вдячність, саме в таких тонах, без кидання в крайнощі, да, то діти будуть так само це сприймати і робити. Тому нам точно треба починати з себе, і вже зараз, і насправді в даному питанні теж ще вчора. Тому тут, знаєте, можна брати приклади різних країн. Якщо подивитися, наприклад, мені дуже багато чого не подобається в системі, наприклад, психологічної підтримки в Сполучених Штатах, але стосовно того, як вони працюють з темою ветеранів і з тим, як у них в культурі закладена повага до ветеранів, я думаю, нам у них треба вчитися. Я в жодному разі не зустрічала... коли я була, да, я не бачила там яких-то подібних крайнощів, які поки що притаманні нашому суспільству. Там завжди дякують за службу, там є окремі програми, є окремі можливості для ветеранів, але ветеран є частиною нашого суспільства. Він таке ж суспільство, як і я, да, ти такий, або така ж сама людина з тими ж правами і обов'язками. Прав може бути більше, але обов'язками, як і я. Це допомагає. Пані Тетяно, я вам дуже дякую. На жаль, у нас обмежений ефірний час, але це дуже цікава розмова. Я сподіваюся, що коли-небудь, можливо, найближчим часом, ми її з вами продовжимо, тому що ви абсолютно праві. Це на позавчора. Це Тетяна Руденко, психологиня громадського об'єднання «Вільний вибір», приділила нам 9 хвилин свого часу. Дякую вам дуже. Дуже крутий пес там у вас. Гарного вечора за можливості. Да. Все добре. Дякую.